Слышь, наглое животное, блин. Так, а що ми не включили про блискові маячки? Скажіть, будь ласка. Хто водій машини? Блискові маячки включаються на... На що? На даїчних машинах. На даїчних? А якщо ви стоїте з порушенням, то мають бути включені про блискові маячки, чи ні? Ми стоїмо без порушення. Без порушення? Тут можна стояти? Тут можна стояти? На службову необхідність. Службову необхідність, ви можете це зробити, але тільки в разі включених проблискових маячків. Проблискові маячки не включені, службова необхідність відміняється. Коли ви хочете стати з порушенням, маєте включити проблискові маячки. Спеціально для вас, спеціально. Спеціально, а до цього вони включені не були. А можна документики ваші подивитися? Мої документи? Ну, хто водій машин? Покажіть, будь ласка. Запиши його документи. Ніхто ще не стріляв сьогодні? Не стріляв, а що у вас? Є бажання постріляти? Ні, просто щоб бронежилети роздали. Ага. Ага, дякую. А так, а що з порушенням стояли до цього? Службова необхідність. Так, а проблискові маячки чому не включили? З порушенням. А чому проблискові маячки? Забули просто? Чи ні, що? Не забули. Не забули? Не забувати. Вони їх не обв'язували. А чому ви не попередили? Попередили. Попередили? Вас попередили працівник? Звісно, попередили. Попередили, так. І ви просто нахабно вирішили перешкоджати? Ні, не нахабно. Не нахабно? Не нахабно. Просто вважаєте, нам що... Нам не обов'язково включати. Вам обов'язково, так. Вам обов'язково. Я прекрасно знаю, що ви маєте робити, на відміну від вас. А працівник дає ваші документи, можна? Я до вас не звертався. Звертались до мене? Як це ні? Ви звернулися до мене, тільки стали машини. Зауваження? Я зараз не з вами розмовляю, зараз працюю. Я до вас не звертався. І ви до мене зверталися. Покажіть ваші документи. І документи вам показувати не буду. А чого це ви не будете? Я до вас не звертався. А я до вас звертався. От моє посвідчення. Я не громадян, я журналіст. І я зараз хочу розслідування робити. Яке розслідування? Розслідування, що ви тут стоїте, ніхіра не робите. Тут стоїть. Ви не виражайте. Стоїть ряд машин. От ми ждемо власників цих машин, щоб їх убрати. Я зараз не з вами спілкуюся, це не ваша справа забирати ці автомобілі, а працівника дають. Ми робили зауваження. Ми чекаємо водіїв. Чекаєте водіїв? Ну от я водій. Я водій у цього автомобіля. Покажіть документи мені. Не покажу. Я до вас не звертався. Привіт. Привіт, дорогі.